Це відео відзнято о 11 ранку на вулиці Київська, 5. На ринку, що на вулиці 15 квітня, із працівників Тернопільводоканалу був кранівник Ярослав Льонта. Каже, працює від 8 ранку. Проводить заміну засувки. Я, наприклад, як кранівник, я привіз засувку, нову засувку, яку ми будемо замінювати, і цей. І зараз ми маємо забрати стару. Щоб її забрати, треба обрізати, там зараз є вода. І ми не можемо через те, що є вода, поки не відкачаємо води, не зупинимо. Відріжемо, поміняємо засувку, і отак приблизно те, що я вам можу розказати. Від 8 ранку на ринку продавець Марія Березій. Вода текла сьогодні зранку, тому що там десь біля кіосків прорвало і водоканал. Ходив, і тут що якийсь ремонт, не знаю. Дуже велика вода, що такої не бачили, прямо так як річка все одно. З самого ранку вода текла. Дуже багато було. Взагалі неможливо було пройти. Ноги мокрісінькі і це, а там взагалі неможливо було пройти. Дуже було багато води. Це місце на вулиці Київська, 5, де провели аварійний випуск води. Працівників водоканалу тут не було, бо працювали на іншій ділянці. Романа Купчинського, 8. Тернополян Валерій Летючий каже, що у момент, коли текла вода, зупинились тролейбуси. От тут напротив того будинку, в цьому будинку я живу. То я пішов зранку, не було води. Я вже вертався назад, то тут було води повно. Вона текла от звідси, туди не текла, а текла туди, в ту сторону. Там машини не могли проїхати з тої сторони. Ну як, хто розвертався, хто їхав, тролейбуси зупинялися, тому що був великий, туди ж на тротуар вже вода проходила. Ну то потім вже перекрили її. Це вулиця Романа Купчинського, 8. Тут працюють працівники комунального підприємства «Тернопільводоканал». Вони відкачують воду із вулиць Київська, 5 та 15 квітня. Майстри відмовились коментувати ситуацію на камеру та представлятись. О 13 годині воду відкачали. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини.